Так, друзі, часто запитують, чи хороші сухпайки у нас тут в ЗСУ. Краще один раз показати, ніж розповідати, я так думаю. Ось сухпайок з хорошими термінами, давайте подивимося. Відкриємо, подивимося, що там в нього поклали. Так, отже. Це у нас може бути сніданок, це у нас може бути обід, це у нас може бути вечеря. Так, оце, бачите, спеціальний посилений сухпайок. Так, ага, і риски. Так, і що тут у нас залишилося? Ага, чеддер. Чеддер з айлевським лафройгом. Так, ну мені здається, що нормальний посилений сніданок, обід і вечеря забезпечені. Це вже відкривати не будемо. А тут у нас зараз глянемо, що у нас там є. Одною рукою незручно, тримача немає. Горох свининою, овочами та грибами. Звучить по-шотландськи, можна їсти. Галети. Цукор, серветочки. Так, інші не буду відкривати. Я думаю, що головне ми побачили. Все, друзі, всім щасливо і смачного.